Доброго дня, з вами Олександр Жига. Сьогодні ми будемо готувати трюфельний еліксир. З чого він складається? Ну, це він складається із алкоголю. Да? Тобто ми взяли горілку для цього. Це буде спиртова настойка. І також свіжий сік трюфеля. Ось так він виглядає. Із кілограма трюфеля виходить десь біля 800 грам, якщо на спеціальній стоковижималці робити, 700 грам ось такого соку. Він дуже ароматний, можна його використовувати також на духи, на різні соуси. Він буде зберігатись, якщо його правильно зберігати. І також для настойки трюфельного еліксира. На пів літри алкоголю ми беремо 20 грамів. І хочу, щоб ближче засняли процес сам. Ось таким чином ми його додаємо. Ось. Ось такий еліксир виходить прекрасний у нас. Такий насичений колір. І аромат трюфеля. Від чого ця настойка, для чого вона використовується? Ну, перш за все, це властивості трюфеля, це афродизіак. Далі, трюфель також він має лікувальні властивості, які пов'язані із профілактикою онкологічних захворювань. Далі, із профілактикою хвороб очей. Навіть в Корані написано про те, що сок трюфеля закапувати в очі для того, щоб профілактика від захворювань зору. Також це великий кладязь мікро-макроелементів і незамінних амінокислот, які в трюфелі дуже подібній до тої форми, яку максимально засвоює наш організм. І за того, що гриби, вони не відносяться до рослин. Це проміжна ланка між рослинами і рослинним і тваринним світом. Ось так виглядає така настойка. Якщо хтось хоче мати для себе такі ліки і такий напій, да, який можна вживати ну, до 100 грам максимум за раз, то можете до мене звертатися і ми вас почастуємо такою корисною і рідкісною штукою. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій YouTube канал. Якщо вам сподобалось відео і ви хочете побачити дегустацію цього напою, ставте лайки і пишіть внизу під коментарями. Дякую вам за увагу, міцного здоров'я, до побачення.